Давай. Це наше приймальне відділення. Акцент зроблено на максимально швидкому і швидкому наданні медичної допомоги і обстеження. Взаємодія з екстреною допомогою, яка нам привозить, і як тільки вони йдуть, ця програма тренування, розставлені так точки, і як тільки військовий к нам заходить поранений на... Сучасна апаратура, яка дозволяє виконувати завдання. Це наш винахід. Ну. О, як почувається? Зараз вже давно. Да. Були прямо. Ну, супер. Да, идем на поправку. Да? Ну, да. Нормально. Мусим идти на поправку. Посмехайтесь, значит, уже краще. Ну так. Слава Богу. Було складно, зараз вже легше. Дякую. Цілком стабільний стан отримує лікування хірургічне, так і терапевтичне. Тримаємося. Тримаєтеся? Так, звичайно. Маємо дякую лікарям. Завдяки їм одужуємо. Да, йдемо на поправку. Так? Мусимо йти на поправку. Посміхайтесь, значить, вже краще. Ну так, звичайно. Служу народу України. Дуже дякую вам за службу. Тримайте. Служу українському народу. Тримайте. Служу народу України. Дякую за службу. Не буду сильно тиснути. Служу народу України. Дякую вам за службу. Дякую вам. На руку. Після одужування. Служу народу України. Дякую. Дозвольте земляком, да? Так. Це два сводки хочеться. Прямо. Дякую. Дякую за службу. Народу України. Дякую. Етапи надає можливість максимально спасати життя і не ухудшати оперативне втручання. Служу народу України. Дякую вам. Дякую вам. Одужуйте, будь ласка. Максим Сергійович. Одужуйте. Дякую вам за службу сьогодні. Найшвидшого одужання. І слава Україні. Героям слава. Ми вам бажаємо міцного здоров'я. Ви вже стільки всього зробили для нашого міцного здоров'я. Для наших хлопців і дівчат, які борються за нашу державу. І я хочу вам подякувати саме за це. І хай Бог вам дає сил для того, щоб ви повертали наших оборонців, повертали до життя. Бажаю здоров'я вам і вашим рідним, близьким, ну, щоб ви нікого з близьких не втрачали. І дякую за кожне ще раз повернене життя наших героїв. Слава Україні! Героям слава! Вікторія, дякую за службу. Вітаю вас. Служу українському народу. Дуже дякую. Сергій Володимирович, дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Дякую. Вітаю вас. Вірнулись. Служу українському народу. Дякую. Пані капітан, дякую за службу. Дякую. Будь ласка. Добре. Добре.